Нещодавно в актовій залі поліклінічного відділення комунальної Лубенської центральної міської лікарні відбулось засідання Координаційної ради з питань протидії епідемії туберкульозу ВІЛ та СНІДу під головуванням начальника управління охорони здоров'я міста Лубни Віктором Ківою та завідувачем поліклінічного відділення Олександром Сиченком. Мета даної роботи – впливати і скоординовувати усі відділи і структури, в тому числі Червоний Хрест, до протидії страшним недугам. Зі своєю доповіддю про механізм раннього виявлення захворювання на туберкульоз серед уразливих груп населення в місті Лубни виступила головний лікар Лубенського обласного протитуберкульозного диспансера Марина Гребенюк. Великою злободенною проблемою було і залишається виявлення туберкульозу на ранніх стадіях. Другою за величиною проблемою є постійна нехватка необхідних препаратів. В цьому році туберкульоз був виявлений у 2 дітей та підлітків. Великою проблемою залишаються ті хворі, які неприхильні до лікування, люди, яким байдуже на їхнє здоров'я та здоров'я людей, з якими вони контактують. Також все більш розповсюдженою проблемою для лікарів повстає мультирезистентна форма туберкульозу, коли у хвороботворної бактерії виробляється стійкість до антибіотиків. Перш за все, на що варто звернути увагу в лікуванні інфікованих – це інфекційний контроль, розмежування хворих, придбання спеціальних ламп, ізолювання, профілактика та діагностика. Та через зачинення туберкульозних диспансерів це стає неможливим. Продовжила тему лікар-інфекціоніст поліклінічного відділення Валентина Крудько, адже велика кількість хворих на туберкульоз ВІЛ-позитивні. Як зазначила лікар, важливою умовою, яка допоможе виявляти захворювання на ранній стадії, це взаємодія відділів та служб у первинній профілактиці. Це все необхідно, аби охопити якомога більшу частину населення, особливо людей середнього віку, які ведуть активне статеве життя. Широко використовувати експрес-тестування у сімейних лікарів неодмінно дасть позитивні результати. Головний лікар Лубенського обласного наркологічного диспансеру Антон Смагін розповів, що багато хто з ін'єкційних хворих ВІЛ-позитивний. Найефективнішою зараз залишається замісна терапія, яка знімає соціальну напругу і проблеми, які бувають залежними від наркотиків пацієнтами. Під кінець координаційної ради були прийняті відповідні протоколи і рішення для подальшої протидії та профілактиці туберкульозу ВІЛ та СНІДу. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».